Ще 2 години на підприємстві «Друкмаш-центр» у Кропивницькому третій тиждень проводять дезінфікуюче прибирання. У такий спосіб борються з ризиками респіраторних інфекцій і вірусів, а всіх працівників, хто приходить навіть з найменшими симптомами застуд, одразу скеровують на лікарняний. Директорка Людмила Шубіна пояснює, таке правило запровадила з власної ініціативи. Радить ідеєю скористатися іншим керівникам, особливо тим, де великий штат. Каже, тоді віруси менше розповсюджуватимуться і містяни будуть здоровішими. Завод «Друкмаш-центр» працює 25-й рік. На підприємстві виготовляють інвалідні візки, а також протези молочних залоз. Щодня на території перебуває кількасот людей, аби попередити захворювання на грип і ГРВІ. Там проводять дезінфекцію. Щодві години, крім основного прибирання, відповідальні за чистоту, спеціальним розчином протирають вимикачі, ручки дверей, перила, дивани, а також провітрюють приміщення. Дезінфекція производиться. Туберкульоз, гепатиты убивают вирусы, все гриппы, да, все вирусы, ВИЧ, то есть она очень сильная, очень это. Я развожу ее, пакетик маленький, там 0,5 миллиграмм на 2 литра, это такой сильный концентрат. И добавляю обязательно воду, когда я мою пол. Я убираю через каждые 2 часа. Наказ про щоденну дезінфекцію ініціювала директорка підприємства Людмила Шубіна. Чинити так само закликає інших керівників організацій. Ми не повинні допускати ніяких інфекцій. Для цього ж я іздала приказ по заводу, в якому чітко розписано, що якщо людина, любой, чує малейшее недомагання, зв'язане типу проявлення типу ОРВІ, на роботу чоловік йти не должен. Он должен получить больничный и лечиться, чтобы не заражать других. Второе. Каждые 2 часа проходит дезинфекция всех тех поверхностей, к которым человек принципиально может прикоснуться. На підприємстві Людмила Шубіна створила центр реабілітації для хворих на рак грудей жінок. Щодня туди приходить кілька десятків кропивничанок. Окрім протезів молочної залози, їм підбирають спеціальну білизну, проводять ароматерапію, заняття з психологами, роблять спеціальні масажі. З ними лікувальною фізкультурою займаються тренери. Протезування молочних залоз підприємство відшкодовує держава, а от реабілітацію роблять коштом заводу. Надіюсь, що якщо сьогодні, тобто з апреля, государство почне оплачувати і реабілітаційні услуги, то тим, що я вже зробила і даю людям, я зможу додати ще щось. Ну і ми цих людей практично виводимо на рівень повної соціалізації. Я видела, какими они пришли ко мне 12 лет назад. Разве скажете, что у этих женщин есть такая страшная болезнь, как рак? Нет. Они нормальные, они улыбаются, они жизнерадостные, они имеют возможность отдыхать, плавать, бегать. Та основний профіль «Друкмаш-центру» – це виробництво інвалідних візків. Нині завод таких виготовляє 112 видів – від звичайних до електро. Весь спектр, який є, сьогодні у нас тут на «Друкмаш-центрі» робиться. На сьогоднішній день ми робимо кожному людину з інвалідністю індивідуальну коляску. Тобто по його розмірам, по його функціоналу, чого у нього не вистачає або що у нього поражено, і ми це все. То есть у нас есть колесные базы, как в автомобиле, да? И на этих колесных базах мы можем делать любые обвесы, которые нужны конкретному человеку. «Друкмаш-центр» – одне з 3 підприємств, які залишилися на всю країну, що самостійно виготовляють візки. Раніше таких працювало 69. Олена Данилишина, Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.